Цьогоріч підрядник вже виконав роботи на суму 3,5 мільйона гривень та отримав аванс у розмірі 3 мільйонів гривень з міського бюджету, каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Додає, минулоріч з бюджету міста на будівництво палацу спорту витратили 30 мільйонів, з державного – 80 мільйонів гривень. Виконуємо зараз роботи по будівництву евакуаційних виходів на четвертому поверсі, закінчуємо ці всі налагоджувальні роботи, які полягали з вентиляції, з її монтуванням. Виконуємо роботи з вхідною частиною фізкультурно-оздоровчого корпусу, якраз там займаємося зараз монолітними роботами. Ну і відповідно, там які питання стосуються внутрішніх робіт, так само там виконуються частково ці роботи для того, щоб вже весною активно приступати до оздоблювальних робіт. Роботи тривають активно, кожного дня від 40 до 50 людей є на об'єкті будівництва і ведуть будівництво. У 2018 році вартість проєкту складала 280 мільйонів гривень. Будівництво розпочали за умов співфінансування з боку держави та міського бюджету, каже Олександр Чернієвич. Додає, очікують цьогоріч на державну субвенцію у розмірі 50 мільйонів гривень. Такі кошти є закладені в державному бюджеті, але на даний час, на жаль, міжвідомча комісія не працює, та яка мала би вивчати стан ходу будівництва таких об'єктів, які є в Україні запущені в роботу і потребують державного співфінансування. Ми би активно могли би в цьому році якби завершувати всі зовнішні роботи і вже працювати зимою 2021 році внутрішні роботи, якби робити, і активно в 2021 році здавати цей об'єкт в експлуатацію. В міський базовий бюджет на палац спорту закладена сума в 10 мільйонів гривень, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, для повноцінного продовження будівельних робіт потрібно вкласти ще мінімум 30 мільйонів гривень з державного бюджету. Ми надіємося і розраховуємо на співфінансування з державного бюджету по окремій програмі, так як це було і в минулому році. Як буде складатися фінансування з державного бюджету, якби прогнозувати важко, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що є значні проблеми по виконанню дохідної частини державного бюджету, але засідання відповідної комісії на рівні міністерств буде пізніше, тоді вже будемо більш точніше знати конкретні результати. Проєкт будівництва палацу спорту зростатиме у вартості, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Там були прописані інфляційні витрати і витрати на якісь непередбачені ризики, але це не стосується кошторисної заробітної плати. Тому тут пішли зовсім іншим чином, що в майбутньому, ну, на нашу думку, може призвести до перерахунку взагалі всього кошторису і внесення до нього змін. Тобто це не, ну, на нашу думку, це не перекриється тими інфляційними витратами, які передбачалися в кошторисі, але вони передбачалися. Місто потребує таку масштабну споруду, як палац спорту. Це дасть можливість проведення спортивних змагань найвищого рівня, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Тому якби є майбутнє в цієї споруди в плані використання для тренувань і проведення змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.